вами Леся Українка. Уже скатилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, все заснуло, заснули й гори. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловей ковгають чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обернула біленькі хати, немов маленький діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток до сну колише.